У нас є доступ до танків, тому ми вирішили впровадити інструкцію, як вкрасти танк у росіян. Тому що, на жаль, у нинішній ситуації ці знання можуть комусь стати в нагоді. Зараз ми на практиці перевіримо, скільки часу знадобиться для того, щоб завести танк та почати рух на ньому. Ось у нас за спиною танк Т-72. Це танк, який зараз використовується в російсько-українській війні. З нашого посібника ви зможете запустити танк Т-72 і всілякі його варіації, а також танк Т-90. Хоча він теоретично складний, запустити його дуже і дуже просто, тому що жоден танк не має ключа. Спочатку сідаємо в танк якомога швидше. Почнемо з того, що просто включаємо масу. Це найбільша велика кнопка. Потім вмикаємо всі види перемикачів. Повертаємося, піднімаємо заслонку з лівого боку і вмикаємо наступні перемикачі. Так звані ARZU, і вмикаємо всі по черзі ланцюгом. І тоді танк повністю готовий їхати. Натискаємо на педаль гальмів, яка зазвичай заблокована, і тиснеш на щеплення. Потім натискаєте руками дві кнопки, тобто масляний насос, додаєте газу і... Танк завівся, можна їхати. Включаєш другу передачу, беремося за важелі і рухаємося. Танк ваш, можна їхати так, як на автомобілі. І їдемо. Просто. Тепер, залежно від того, як йде дорога, повертаємо або праворуч, або ліворуч.